28 серпня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Атаки по Кривому Рогу не вщухають вже другий день. Близько 11-ї години росіяни вгатили по місту. Внаслідок обстрілу постраждали 8 людей. Шестеро з них у лікарні. У поранених – осколкові ураження і забої, інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Також пошкоджені інфраструктура і авто. Тим часом під завалами зруйнованого готелю у Кривому Розі, який окупанти атакували 26 серпня, знайшли тіло ще одного загиблого, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Пошукові роботи завершені. Загалом російське залізяче забрало життя 4 людей. А я нагадаю, 28 серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки по місту. Окупанти не припиняли атак на Нікопольщину. З важкої артилерії та дронами камікадзе поцілили по райцентру, Марганецькій та Червоногригорівській громадах, інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни пошкодили інфраструктуру, будинки і спортклуб, знищили господарську споруду. Люди вціліли. Голіруч розбирають зруйновану будівлю та щодня ризикують, бо може статися обвал. У Дніпрі на площі Вокзальній демонтують 2 під'їзди дому, який у квітні знищила російська ракета. Коли планують завершити роботи, чи буде реконструкція та чому жителі обурені? Я поспілкувалася з мешканцями будинку, детальніше розкажу далі у своєму сюжеті. Зо 20 вікон повилітали, стіни прошило уламками. Пані Наталя – власниця кількох квартир у будинку на Вокзальній площі, який росіяни зруйнували ракетою у квітні. Жінка обурена, бо ж понад 4 місяці разом із сусідами чекали на демонтаж. З самого початку висіло метал, висів над аркою, висіли кирпичі, зверталися, писали в жилсервіс, чекали той час, коли буде техніка. Ну, техніка приїхала через 4 місяці. Тому люди ходили в небезпеці. Та це не єдина проблема, ділиться жінка, бо ж квартири, які більш-менш вціліли після ворожого обстрілу, ледь не затопило. Більше розрушив будинок жилсервіс, тому що їхня бездіяльність. Повністю пострадали, від ракетного удару пострадало 3 під'їзди, а від жилсервіса пострадало 10. Тому що вони накрили тут, понакривали тимчасовою покрівлею. Воно все попротікало, у людей до першого поверху попротікали квартири, позатікало все. Полагодити дах раніше не могли, наголошують у міськраді, бо ж тривав тендер на проєкт відновлення. Капремонт планують вже у вересні, а нині підрядники демонтують пошкоджені під'їзди житлового будинку. Наразі розбирається 5-6 під'їзд. Аварійні частини будівлі демонтуються перед тим, як приступати до подальших робіт. Після цього буде виконано тимчасове накриття зруйнованих під'їздів. І після цього буде двохетапний проєкт на відновлення будівлі. Фахівці кажуть, найбільші складнощі в аварійності будинку, бо ж у будь-який момент конструкція може обвалитися. А ще… Все вручну розбирається, грузиться наверх на вкарита і подається на низ. Та чи на часі? Дніпряни діляться на 2 табори. Більшість впевнені, що демонтаж та реконструкція нині необхідні. Проте інші наголошують, витрачені кошти ліпше було б відправити на ЗСУ. Звісно. А вже ж правильно. А то де ж людям жити? Ну і аби гості міста не бачили цього і їх не лякало. Відбудувати, звісно, треба. Але такий час, я навіть не знаю, ніби і треба, а ніби і на ЗСУ ці кошти треба. Я взагалі вважаю, що потрібно все робити після того. Ну, законсервуйте його і все. Ну, тому що опять прилетить, і опять робить. Знову, це ж гроші в нікуди. Лучше відправити на фронт гроші. Та попри все, роботи з демонтажу планують завершити до кінця жовтня. Далі на будинок чекатиме реконструкція. А поки мешканці 28 зруйнованих квартир винаймають житло коштом міської ради. Ну що, треба жити, життя продовжується. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували від смерті. У Дніпрі на житломасиві «Тополя-1» надзвичайники вивели з палаючої квартири 88-річну жінку. Її забрала швидка. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Вогонь охопив оселю на другому поверсі. Його загасили менш ніж за годину.
Заробили на вирощуванні конопель 50 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині затримали 9 учасників злочинної організації. За даними управління Нацполіції області, зловмисники засіювали заборонене на городі, а потім товар продавали через телеграм-канал. За сезон підозрювані вирощували до 150 кілограмів канабісу і фасували по більш ніж 30 тисяч пакетиків із так званими шишками. За результатами проведення 26 обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин, вилучили наркотичних речовин на понад 50 мільйонів гривень. Окрім того, зброю, набої, автомобілі, мобільні телефони, гроші та чорнові записи. На підставі отриманих доказів 9 учасникам злочинної організації оголосили підозри. На Дніпропетровщині судитимуть посадовця правоохоронного органу, інформують в обласній прокуратурі. З 2021 по 2022 роки обвинувачуваний перебував на посаді заступника начальника одного з управлінь поліції і незаконно збагатився на 14 мільйонів гривень. У подальшому не вніс ці кошти до декларації. 28 серпня на Дніпропетровщині діють графіки стабілізаційних відключень світла, повідомляють у ДТЕК «Дніпровські електромережі». Там кажуть, вимикатимуть по 3 черги, тобто обмеження застосують у світло-сірій і темно-сірій зонах графіку. Реагування на надзвичайні ситуації, підтримка дітей, а ще спілкування з батьками. У навчальних закладах Дніпра починають працювати офіцери освітньої безпеки. До роботи вже приступили 30 правоохоронців. Вони проходили спеціальний відбір та навчання. Про це у прес-центрі відкритого розповів начальник відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Денис Шульга. І додав, до кінця навчального року планують залучити офіцерів в усі заклади міста. Основне завдання – це створення безпечного освітнього середовища. Наш напрямок – саме функціональний, правоохоронна діяльність, наставницька діяльність і саме профілактичні заходи. Вона буде розрахована на ради профілактики, тобто вони будуть проводити заняття для того, щоб запобігти, можна сказати, навіть допомогти дітям в певних ситуаціях знати, як правильно прийняти рішення. Жваві дискусії, чимало виступів за та проти. І от парламент ратифікував Римський статут. Це договір, який заснував Міжнародний кримінальний суд. Що цей документ означає для України і чи пришвидшить його затвердження шлях Путіна до Гааги? Думки жителів Дніпра та фахівців – далі. Наприкінці серпня Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. За проголосував 281 народний обранець. Цю подію парламентарі охрестили історичною. Ратифікуючи Римський статут цього унікального міжнародного судового органу, Україна стає повноправною учасницею з усіма правами і обов'язками. Римський статут Україна підписала ще у 2000 році, але затвердила лише зараз. Були деякі побоювання, кажуть парламентарі. Зокрема, існувала хибна думка, що через фейкові звинувачення Росії Міжнародний кримінальний суд може притягнути до відповідальності наших захисників. Але нині таких ризиків немає, запевняють юристи. Ми щодо своїх громадян по військових злочинах протягом ще 7 років після ратифікації ми не будемо визнавати положення цієї статті 8. Тобто ми не будемо видавати своїх громадян за скоєння таких злочинів. Міжнародний кримінальний суд розглядає найтяжчі злочини проти людства – масові вбивства, катування, криваві конфлікти. Нині його статут ратифікували понад 120 держав світу. Що ж це означає для України? Перше. Наша держава зможе брати участь у виборі суддів МКС і висувати свого кандидата. Друге. Постраждалі від країни-агресорки матимуть право вимагати відшкодування збитків. Третє. Буде можливість змінювати та доповнювати Римський статут. І найголовніше – ефективніше карати російських злочинців. Та чи потрібно це Україні? І чи пришвидшить це шлях Путіна до Гааги? Юристи кажуть однозначно так. Свою думку висловили і дніпряни. Слухайте, це нам нічого не вартує, і якщо нам це надає якісь додаткові права,
Це завжди гарно, я вважаю. Ми все-таки захищаємо європейські цінності, тому можливий тільки шлях права. Це нам потрібно для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності. Однозначно, треба вірити, що так буде. Та після затвердження статуту, кажуть правники, наше Міністерство закордонних справ має ще подати ратифікаційну грамоту до Міжнародного кримінального суду. І лише за 60 днів документ вступить у силу. Аймін Арнаут, Данило Варава та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!